Головний меседж – залишайтесь вдома. Залишайтесь вдома. Цей раз ми, духовенство, будемо, вибачте, служити для вас. Закликаємо цю Пасху провести в колі родин. Дивитися через соціальні мережі, через ті всі комунікаційні можливості онлайн-трансляції. Посвячення в селах, воно більш простіше, тому що в селах кожна людина стане біля своєї будівлі і священник пройде. Закликає своїх вірян до пасхальної молитви долучитися через онлайн-трансляцію богослужіння і керуючий Кам'янець-Подільською єпархією Української греко-католицької церкви Іван Кулик. Зокрема, з нашого катедрального храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Хмельницького, також з інших храмів будуть транслюватися богослуження. Також в цей час люди можуть і приготувати пасхальні страви у своїх домівках, і вони можуть їх освятити за допомогою молитви, яка буде транслюватися також з храму. І маючи вдома, можливо, освячену воду, люди можуть також самі окропити свої страви. Секретар Хмельницької єпархії Української православної церкви Олександр Дацюк каже, відповідно до правил карантину, служба у храмах їх парафії відбуватиметься у закритому режимі. У церкві не може знаходитися більше 10 осіб. Отже, богослужіння буде, будуть богослужіння Страсної Седмиці, будуть богослужіння і у День Святої Пасхи, тобто у ніч Святої Пасхи. Звісно, священники будуть і освячувати Пасхи, освячення пасок, крашенок і такого іншого, буде відбуватися лише на вулиці, лише поза територією храмів. І, звичайно, коли люди будуть тримати відповідну дистанцію, тобто дистанцію безпечну і мати на собі засоби індивідуального захисту, такі як маски, гумові рукавички. Правопорядок під час великодніх богослужінь в області забезпечуватимуть 1500 працівників поліції. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління превентивної діяльності Національної поліції в області Тарас Гуменюк. Головним управлінням Національної поліції в Хмельницькій області вжито максимальних заходів для того, щоб обмежити відвідування храмів богослужінь по території нашої області. Починаючи з вечора 18 квітня до ранку 19-го, нами буде забезпечено фактично біля кожного храму розстановка працівників поліції, де це буде необхідно. У міській раді в святкові дні з 18 по 20 квітня у Хмельницькому не курсуватиме громадський транспорт. Про це під час онлайн-брифінгу розповів міський голова Олександр Семчишин. Додає, будуть виключення. Громадський транспорт в будь-якому режимі не буде працювати від суботи 18 квітня від 17:00 до 24:00 понеділка 20 квітня і відновить свою роботу фактично вже вранці у вівторок. Буде забезпечений тільки довіз фактично медичних працівників. А на сам Великдень 19 квітня у Хмельницькому не працюватимуть продуктові магазини. Зачинять на вихідні дні у Хмельницькому й кладовища. На них чергуватимуть патрулі, додає Олександр Семчишин. Ми закриваємо кладовища, усі, які в місті Хмельницькому знаходяться. На цей тиждень це неділя-понеділок, і на наступний тиждень це субота-неділя. Кладовища там, де це можливо зробити, ворота, фіртки, будь-який інший доступ будуть закриті. Тетяна Ворожцова, новини на Суспільному, Хмельницький.